Окрім формули миру, важливі і безпекові гарантії. Фактично, це одне ціле. Адже після закінчення війни і досягнення справедливого миру важливо не допустити повторення війни. Між Вашингтоном і Києвом нині тривають переговори щодо безпекової гарантії. Які складові цих домовленостей вже готові? І як їх зробити дієвими? Чим вони відрізнятимуться від сумнозвісного Будапештського меморандуму? Відповіді на ці питання у наступному матеріалі. У мене ж на сьогодні все. До зустрічі. Безпекові гарантії, погодьтеся, є однією з трьох топ-тем зараз для України, за значущістю. Ну, а ті переговори, які відбуваються щодо них між Києвом і Вашингтоном, за важливістю поступаються хіба що документам, які готують до саміту НАТО, що влітку, буквально за кілька місяців, прийматиме американська столиця. Щодо безпекових гарантій, то від американських дипломатів я чув, що переговори вже на фінальній прямій, на фінальній стадії, і дискусії вже не щодо принципів, а скоріше щодо конкретних формулювань. Ну і тим цікавіше почути українську думку, тим більше, що маємо можливість поставити кілька запитань людині, яка відповідає за цей трек в Офісі Президента. Пане Ігорю, вітаю. Коротке питання. Які головні принципи Україна прагне закласти в ці домовленості? Я ж так розумію, вони не тільки і не стільки про гроші і про фінансову допомогу. Проведено 4 раунди переговорів з американською стороною. Делегацію з українського боку очолював керівник офісу Андрій Єрмак. А що точно буде в цій угоді, це усі ці механізми, які є в інших угодах. Так, безумовно, ви правильно кажете про відповідну конкретну суму фінансування, щорічного фінансування. Безумовно, ми отримуємо конкретну суму на 2024 рік і чітке зобов'язання про те, що подібний рівень допомоги триватиме протягом усього терміну дії цієї угоди, а термін дії цієї угоди точно не буде відрізнятися від термінів інших угод, а це, нагадаю, 10 років. Сполучені Штати Америки мають низку моделей безпекових гарантій з іншими державами світу. Друге, що буде в цій угоді, безумовно, це те, що ми маємо і в інших угодах, механізм реагування якраз на випадок відновлення російської агресії після нашої перемоги. І безумовно, часовий механізм, який там закладений, буде таким же, як і в інших угодах. Нагадаю, в інших угодах протягом 24 годин у випадку звернення тієї чи іншої сторони угоди збираються сторони на відповідному рівні і визначають додаткові засоби і механізми реагування на потенційну російську агресію. І третє, що буде в цих угодах, нагадаю, що гарантії безпеки – це не лише про військову, це не лише про зброю, це не лише про конкретну лінійку озброєнь. Це і про економіку, це і про санкції, це і про засоби, яким чином вже сьогодні використовуєте заморожені російські активи на фінансування і відновлення України, і збройну допомогу України. Це і про трибунал, це і про відповідну фінансову допомогу з боку конкретної країни, в даному випадку Сполучених Штатів Америки, на здійснення заходів з відбудови і на підтримку української економіки. Повірте, коли ви цю угоду побачите, а ця угода так само, як і всі інші угоди, буде мати публічний характер, вона буде опублікована, це буде одна з найпотужніших, якщо не найпотужніша угода, зірцева угода, як ми її між собою можемо називати, яку будь-коли укладала Україна зі своїми партнерами. Я із принципами реагування хотів з вами якраз розібратися. Оскільки Україна укладає двосторонні угоди, тобто домовляється окремо з кожним партнером, чи означає це, що в разі небезпеки ми і звертатимося по допомогу до всіх столиць? Чи буде якась координаційна структура? І дивіться, чому я про це питаю. Бо є небезпека, ми ж бачимо, як відбувається в ЄС, відбувається в НАТО, коли одна держава може блокувати рішучість інших. Як тут буде? І чи не вийде, що ми в цьому сенсі знову створюємо умовне нове НАТО? Ні, ми, безумовно, не створюємо нове НАТО, тому що, нагадаю вам, положення Вільнюсської декларації, які, до речі, відображені і в наших двосторонніх угодах, що ці угоди діятимуть на момент, поки Україна продовжує свій шлях до членства в НАТО, і, безумовно, найкращою гарантією безпеки для України є членство в НАТО. Це питання ніхто не знімає ні порядку денного, в тому числі наші партнери, які вкладають з нами відповідні угоди. Жодна країна не говорить про те, що Україна не має стати членом НАТО. А що стосується, як чи ким чином працюватиме механізм,
Так, в кожній угоді закладений і прописаний цей механізм. Але якщо ви його порівняєте, ви бачите, що він уніфікований. Звичайно, ми розуміємо, що країни, наші партнери будуть і мають право координуватися між собою, але вони будуть координуватися не з метою заблокувати цей механізм, а з метою, як його зробити швидким і уніфікованим. До речі, ми це не виключаємо з нашими партнерами, що, можливо, цей механізм в майбутньому буде удосконалюватись, прописувати ще більш детально. І так, у такому випадку, наші угоди можуть бути змінені, доповнені, і це, безумовно, піде лише на користь України. Дякую, тут зрозуміло. Якщо відсторонитися від безпекових угод і поговорити про способи, окрім них, які дадуть можливість Україні запобігти нового нападу Росії у випадку, якщо війна закінчиться, Росія потім спробує зібратися з силами і знову атакувати. Окрім цих безпекових гарантій, і поки ми не в НАТО, що ще може бути? Від американських дипломатів, я з багатьма на цю тему говорив, я чую і про збільшення ціни нападу для Росії. Це, знаєте, те, що тут називають англійським терміном deterrence, тобто стримування. Чую про необхідність спільного виробництва зброї. Що ще? І чи згодні ви з цими аргументами? Я згоден з тими механізмами, які ви перерахували. Більше того, давайте акцентуємо увагу на механізми спільного виробництва зброї. Так, і тут вже тривають низка конкретних процесів і переговорів між конкретними компаніями, в тому числі українськими, американськими. Але, до речі, і цей механізм копродукції, спільного виробництва і інвестування нашими партнерами, в тому числі американськими, в подібні проекти разом з Україною, буде закладений в угоді. Він закладений в відповідних угодах з нашими партнерами, і ці механізми вже працюють. Я б додав ще один механізм стримування, так званий. Це досягнення ще більшої інтерперабіліті між українськими збройними силами і збройними силами держав-членів НАТО. І в нас дуже потужні інтелектуальні ресурси, в тому числі ніхто не забуває про те, що Україна сама дійсно є потужним виробником зброї. Тому ось вам ці механізми, Україна буде використовувати всі з них, але безумовно ви маєте рацію, і угоди наші, і наші спільні дії, наш шлях до членства в НАТО, вони також мають нести оцей заряд стримування. Тому що, давайте будемо відвертими, якщо подібна низка угод мала місце, і укладення цих угод було б дійсно значно раніше, наприклад, до прийняття лідером країни-агресора рішення про відкриту агресію, якби така низка угод існувала, я думаю, що довелося б замислитись доволі сильно про те, чи потрібно приймати таке помилкове рішення. Дякую. Ну, у мене останнє тоді запитання. Я думаю, що воно у всіх наших глядачів зараз є. А де гарантія? І як зробити так, щоб всі ці угоди не повторили долю Будапештського меморандуму, красивого паперу, який, ну, як знає історія, як показує історія, взагалі не спрацював? В чому тут зараз принципова різниця? Ми можемо відкрити текст Будапештського меморандуму, який, на моїй пам'яті, містив декілька статей. Плюс він навіть не містив слово гарантії в будь-якому варіанті перекладу англійського слова assurances, яке фігурувало в цьому документі. Ви не перекладаєте їх як гарантії. В жодному документі, який Україна вже уклала, слово assurances ви не знайдете. Ви знаєте, де слово commitments, arrangements або guarantees. От вам перша суттєва відмінність. Друга, в Будапештському меморандумі майже не прописаний був жодний механізм реагування. Було щось нечітко сказано про якісь потенційні консультації. Нагадаю, коли Україна намагалася застосувати, власне, хоча б цей механізм Будапештського меморандуму, і в 2014 році при початку російської агресії проти України, і в 2022 при початку відкритої агресії Росії проти України. Нам це не вдалося. На жаль, ми зверталися, не вдалося. Нині прописаний чіткий механізм реагування і чіткі часові рамки. Ну і третє, це конкретна сума коштів, яка не лише прописана, а вже й виділяється. Дивіться, низка країн вже протягом цього року додають кошти до тих коштів, які прописані в відповідних документах. Нідерланди до прописаних 2 мільярдів додали вже 1 мільярд
євро додатково. Данія до прописаних 1,8 мільярда вже додатково додала 600 мільйонів. Інші країни Британії до прописаних 2,5 мільярдів фунтів додала півмільярда фунтів. І прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак вже говорить, цитуючи угоду, що подібний порядок фінансування збережеться протягом наступних років. Це положення з угоди. Угода працює, як, на жаль, ніколи не працював Будапештський меморандум. Дякую, все зрозуміло. Ну, залишається тоді чекати, що моменту підписання, і наша зйомочна група тут у Вашингтоні вже готується. Ну, вважаєте, готова висвітлювати цю подію в той момент, коли вона станеться, ну, сподіваюсь, найближчим чином. Дякую за розмову.